10 днів у комі після страшної ДТП. 2 червня близько 11 години ранку 20-річний Богдан потрапив під колеса фури на розі проспекту Добровольського та вулиці Ойстраха. З тяжкими травмами голови хлопця госпіталізували до обласної лікарні, де він і досі перебуває у реанімації. Рідні та друзі Богдана намагаються зрозуміти, що ж відбулося того дня, та шукають свідків аварії, тих, хто міг бачити або має відеозапис моменту зіткнення. На данный момент известно, но опять же это со слов друзей Богдана, якобы со слов тех, кто там был, Богдан якобы переходил на зеленый свет светофора, а автомобиль фура двигался то ли на, скажем так, погасающий красный свет и фактически сбил его на пешеходном переходе. Для решения вопроса и правильного установления виновности, невиновности того, кто совершил данное ДТП, важны показания свидетелей, которые могут только показать, как этот механизм произошел, что кто делал, где находился Богдан в момент удара, как двигался водитель, с какой скоростью. Водій фури, розповідає адвокат, з місця аварії тікати не став та нібито надавав свідчення поліцейським. Проте цього недостатньо. Перехрестя не оснащене камерами відеоспостереження, а всі люди, яких опитали на місці події, бачили лише наслідки ДТП. Якщо ж ви стали свідком цієї аварії та можете допомогти, телефонуйте за номером, який ви нині бачите на своїх екранах.